почне працювати міжвідомча комісія по боротьбі з рейдерством. Законопроект номер 6779 – гальмування земельної реформи. Про це і не тільки. Дивіться у сьогоднішньому випуску. З вами агрополітичні новини і я їх ведуча Ольга Єгорова. Міжвідомча комісія по боротьбі з рейдерством почне працювати з вересня поточного року. Нагадаємо, що кілька народних депутатів ініціювали створення міжвідомчої робочої групи з питань протидії рейдерству. На форумі в Одесі депутат від «Самопомічі» Іван Мирошніченко закликав бізнес підписати ініціативу. Її підтримали близько 500 учасників. За словами міністра юстиції Павла Петренка, незабаром буде створено міжвідомчу робочу групу, яка зачепить значно ширший арсенал питань, ніж просили депутати. На найближчому засіданні уряду Кабмін проголосує за створення робочої групи. До неї входять бізнес-омбудсмен, представники всіх силових відомств на рівні найнижчого заступника, Мін'юст, Мінекономіки та Офіс захисту інвестицій при Міністерстві економіки. Петренко відмітив, власникам бізнесу, які вже сьогодні страждають від незаконної перереєстрації, варто звертатися до комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації при Мін'юсті. Міністр нагадав, рейдерські захоплення пов'язані не тільки з перереєстрацією та документами, а й з більш грубими речами. До Верховної Ради України внесено законопроект номер 6779 про фінансове оздоровлення публічного акціонерного товариства «Одеський припортовий завод». Ініціаторами законопроекту стали 28 народних депутатів. Мета прийняття акта полягає у створенні на законодавчому рівні умов для залучення на приватне акціонерне товариство «Одеський припортовий завод» ефективного власника, здатного забезпечити підприємство газом за ціною, необхідною для його рентабельної роботи, здійснити переоснащення виробництва, впровадити прогресивні технології, проводити освоєння нових і підвищення якості наявних видів продукції та послуг. В інформації про статус проходження законопроекту зазначено, що сьогодні він був направлений керівництвом ВРУ на розгляд профільного парламентського комітету. Директор агрофірми «Перлина Поділля» Сергій Іващук звинуватив комісію у сфері державної реєстрації при Мін'юсті у сприянні рейдерських випадків у АПК. Про це він заявив під час конференції «Результати роботи Міністерства юстиції у першому півріччі 2017 року». Іващук звернувся до присутнього на заході міністра юстиції Павла Петренка з проханням пояснити конкретний факт, пов'язаний із ситуацією, яка склалася довкола його підприємства та земельних ділянок, які «Перлина Поділля» орендує. Петренко повідомив, якщо надані Іващуком документи підтверджують порушення його права, то у Мін'юсті розберуться у цій справі. Більше жодних коментарів він не надав. З 2000-х років ринок перебуває у підвішеному стані. Реформа, яка вже давно назріла, гальмується. На даний момент у Верховній Раді обговорюють три варіанти земельної реформи. Ринок у невизначенні. Агрохолдинги та фермери намагаються вберегти землі, які орендують, а пайовики отримати якомога більшу ціну. Мораторій, який мав бути тимчасовим заходом для захисту селян, їх же і вбиває. Селяни не мають змоги продавати свій пай або здавати в оренду за значно вищу ціну. Який вихід бачать експерти та для кого мораторій є ідеальним рішенням, детальніше на agropolit.com. З вами були агрополітичні новини. Дивіться нас кожного вечора. До зустрічі!